Я ж розумію, що десь мої речі зігрівають теж якусь людину, і це дуже приємно. Оксана Гусєва торік у квітні разом із синами переїхала до Запоріжжя з Донецької області. І хоча опинилася у чужому місті та без роботи, вирішила не опускати руки, зізнається жінка. Почала волонтерити. Долучилася до команди майстринь, які в'яжуть теплі речі. Балаклави, бафи, шапки та шкарпетки. Готові вироби передають бійцям на передову. Коли я побачила, що організується такий рух, і потрібні руки, майстрині, які можуть це робити, я з радістю відкликнулась. Якщо є люди, котрі потребують те, що я можу робити, то я ж не можу залишатись осторонь. В'яже пані Оксана здебільшого набори – шапки та бафи. Пані Ніна в команді відповідальна за шкарпетки. Їх, каже, робить швидко – з вовни, акрилу та поліестру. На швидше у мене виходить в'язати шкарпетки. Можу пару в день. У проєкті з грудня місяця до цього часу 23-25 пар зв'язала. Найширенший розмір чоловіків 41-42. Бо у мене є чоловік, на котрого можна одягнути та і примірити. Всього у команді 20 майстринь – від 30 до понад 80 років. Об'єдналися в рамках благодійного проєкту «Зігрій», каже його координатор Владислав Максимович. Знайшов в інтернеті десь всередині осені відомості про рух «Зігрій». Поступово зв'язалися з організаторами. Вони мені пропонували бути координатором в нашому місті. Жіночки побачили теж в інтернеті, вийшли зі мною на зв'язок, і це ядро десь 6-7 жінок, які постійні, які з самого початку. Зараз в нас десь близько 20 майстринь. За 2 місяці майстрині зв'язали 281 теплу річ, 66 балаклав, 32 шапки, 29 комплектів шапок і бафів та 154 пари шкарпеток. Аби зігріти військових, їх передають в холодні окопи на передову бійцям, які воюють на Запорізькому напрямку, а також в Харківській, Херсонській, Луганській та Донецькій областях. Нам дуже потрібна пряжа, нам дуже потрібні нитки. Зараз ми практично не робимо балаклави, бо нема потрібних кольорів. Треба хакі, темно-зелені кольори, чорні кольори. Чому ми це робимо? Бо ми не можемо це не робити. Слава Україні! Олена Пода, Юлія Сенек, Максим Савчук. Суспільне новини. Запоріжжя.